Бійці 108-ї бригади ТРО тестують роботу засобів радіоелектронної боротьби. Військовий Матвій каже, їх використовують, аби убезпечити особовий склад від ворожих пташок. Це засоби так називаємо ближньої дії. Тобто ті, які захищають на відстані від 50 там, до максимум 300 метрів, які прикривають ну, або якусь позицію, або автівку, або якісь дії, тобто ротації, евакуації, прикриття роботи арти. Перш ніж віддати реп-піхоті, підрозділ Матвія перевіряє його на справність. Виробник заявляє одні там параметри, а в бойових умовах це не завжди працює. Тобто я повинен, якщо там у виробника там є при його тестуваннях там 500-600 метрів там враження цілі, то при бойових умовах, коли використовуються там потужні антени, досвідчені пілоти, ця відстань падає. Відповідно, мені треба знати чіткі параметри кожного засобу, їх досить багато, і для того, щоб бійцям можна було об'яснити, що тут безпечна зона, тут небезпечна. Засоби РЕП тестують не тільки на полігоні, а й в майстерні, розповідає Матвій. Це векторний аналізатор. Він за його допомогою ми можемо приділити, на якій частоті працює антенна. Для того, щоб РЕП працював дуже ефективно, ну, максимально ефективно, то треба, щоб було узгоджено все. Тобто модуль, антенна, фідерний тракт, це сам провід, скажімо так. Тобто від цього залежить, як буде взагалі працювати комплекс. Оператор FPV-дрона на позивний Бен каже, такі засоби працюють ефективно. При наближенні до РЕБу якість сигналу падає, потужності вже у передавача не вистачає, потужність самого РЕБу збільшується. Коли рівень сигналу РЕБу перевищує у приймача на дроні, тоді він втрачає керування і стає некерованим. Далі його доля залежить від того, які у нього налаштування в самому дроні після того, як він втратить керування. Він запам'ятовує останні команди і по останнім командам він летить. Але можна запрограмувати, щоб він просто каменем впав униз. Матвій каже, зазвичай надають своїм бійцям не один РЕП, а комплекси. Кожен засіб працює по своїй якійсь класифікації. Тобто є засоби, які працюють від умовних весільних дронів, да, як називають там мавіки, аутели, які працюють зі збросами або розвідувальне. Є окрема історія з FPV-дронами. Їх дуже багато останнім часом. Всі різні, всі літають на різних частотах. І деякі засоби проти одних дронів, деякі проти інших. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.